Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. А говоримо ми сьогодні про те, що потрібно зробити для того, щоб на пенсії жити добре. А отож, сьогодні був прийнятий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій, номер 6614 про пенсійну реформу. А за закон проголосували 288 народних депутатів. Зараз я зачитаю, що ж йшлося у пояснювальній записці. За законопроектом пропонується створити систему пенсійного страхування шляхом звільнення солідарної системи від невластивих для неї видатків, відновити диференціацію розмірів пенсій залежно від заробітку, змінити механізм відшкодування пільгових пенсій на сплату єдиного внеску, переглянути умови призначення пенсій за віком на пільгових умовах та за вислугу років, впровадити єдині підходи до обчислення пенсій. Отож, сьогодні мали б говорити про пенсійну реформу, але, на жаль, головний гість нас – це представники обласного пенсійного фонду за незрозумілими для нас обставинами не з'явились на ефір, тому я ставлю тих гостей, які є в нашій студії зараз. Отож, знайомтесь. У нашій студії Сергій Голов, співвласник страхового брокера StarLife, Ярослав Аштипуляк, експерт з питань страхування, та Світлана Лисюк, заступник начальника з питань реєстрації головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Рада вас вітати у цій студії, і оскільки ми тими силами, які є сьогодні, будемо все ж таки говорити про пенсію у цьому ефірі, то пропоную поговорити про те, про добровільне недержавне пенсійне забезпечення. Це складова третього рівня пенсійної системи. Його суть полягає у накопиченні громадянами під час трудової діяльності заощаджень і отримані за рахунок цього отримання додаткових коштів, що буде гарантувати додаток до пенсії. Отож, моє перше питання до вас. Яким же ж чином зараз ми можемо подбати про достойне пенсійне забезпечення і все ж таки докладно, що таке добровільне недержавне пенсійне забезпечення. Напевно, адресую все ж таки почати з пані Ярославі. Ну, я можу сказати про те, що одним із таких видів це є страхування життя. Або, як ми сьогодні говоримо, убезпечення життя. Тобто це складання договору до довгострокового страхування життя шляхом внесків страхувальником певні страхові компанії. І на протязі, чому я сказала напередодні довгострокове, тому що, як правило, внесення цих внесків, ну, воно на протязі 10, 20, 30 років, в залежності від того, в який період людина вступає в це страхування. І по закінченню договору страхування, наприклад, через 30 років людина може отримувати певні кошти. Крім тих, що вона внесла, вона працює, їхні кошти працюють ще з гарантованим прибутком 4%, це державою гарантується, і добровільним інвестиційним ще прибутком. Тобто страхувальник бере участь в розподіленні прибутку страхової компанії. І на виході, будемо говорити так, в залежності від того, ще раз повторюся, на який період складений договір страхування і в якому віці людина вступила в це страхування, можуть бути досить великі отримані кошти. Це, як правило, може, ну, це так дуже грубо, звичайно, але, як правило, це може бути навіть на порядок, на два порядки ці кошти збільшені. Це так, загалом. Дякую, пані Ярославо. Ми зараз про це поговоримо ще більш детальніше. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви бачите номер телефона на своїх екранах. Якщо у вас є питання до наших експертів, телефонуйте і задавайте їх прямо у прямому ефірі. А я адресую все ж таки до пані Світлани питання. Скажіть, а хто ще є учасниками саме добровільного недержавного пенсійного забезпечення? Хто може надавати?
Дякую за запитання. Ну, я б хотіла дещо роз'яснити нашим глядачам, чому ми говоримо сьогодні про це. По-перше, потрібно пояснити. В нас ще з січня 2004 року законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування було введено трирівневу систему пенсійного забезпечення. Перший рівень – це солідарна система пенсійного забезпечення, тобто через пенсійний фонд. Другий рівень – це накопичувальна система шляхом створення накопичувального фонду, яка на сьогоднішній день ще не запроваджена, не працює. І третій рівень системи пенсійного забезпечення – це якраз таки добровільне недержавне пенсійне забезпечення. І до складу цього рівня, скажімо так, пенсійного забезпечення якраз входять такі суб'єкти, як страхові компанії, як банки, які відкривають депозити пенсійні. І основний такий, скажімо, суб'єкт – це недержавні пенсійні фонди. Ось якраз можна про них більш детально ще… Розкажіть, чи існують взагалі недержавний пенсійний фонд? Існують. В нас в Україні, знову ж повторюся, започатковано їх створення ще з січня 2004 року. На сьогоднішній день, верніше не на сьогоднішній день, а на 30 червня цього року, за інформацією Держфінпослуг, в нас на території України створено, діє 64 таких недержавних пенсійних фонди. Ну, хочу сказати, що в нас на території нашої області не діють. Ось вони більш створені і розгалужені в таких містах, мільйонниках, Київ, Одеса, Львів, Харків, Дніпро, ось у нас немає. Але все ж таки є досвід. І, знову ж таки, за інформацією Держфінпослуг, вкладниками таких недержавних пенсійних фондів на сьогодні є трошки більше, ніж 800 тисяч осіб. Тобто, дякую. Да, є пані Ярослава, ну, це не є основним суб'єктом. Вони один всі із... основних, ви сказали. Ну, він, ну, це якби що новий. Що про їхню діяльність ви можете сказати, пані Світлана? Про... фонди? Так. Ну, практично я можу тільки сказати про страхові компанії, тому що страхові надійніші, я би так сказала, це і краще все-таки страхові компанії. Чому? Скажу. Ну, по-перше, згідно до договору страхування, в банках, наприклад, тільки накопичення, да, і відсотки, а договором страхування передбачено, крім накопичування, ще і основний ризик – це в разі втрати годувальника, та на, то ще і буде виплата. Тобто людина має дуже багато взагалі гарантій різних. Звичайно. Тому, ну, як на мене, тим більше весь світ практично одним із основних недержавних пенсійних забезпечень це є укладання договорів страхування життя. Дякую. Я хотіла з вашого дозволу, можливо, додати, розширити дещо. Дивіться, є декілька видів законодавством передбачено саме цих от недержавних пенсійних фондів. Вони можуть бути відкриті, тобто засновниками таких фондів може бути будь-яка юридична особа за виключенням бюджетної установи. Це може бути корпоративний недержавний пенсійний фонд, який засновується юридичною особою, роботодавцем, так, тобто підприємством, де працюють працівники. І це може бути професійний недержавний пенсійний фонд, який створюється організаціями роботодавців, профспілками, громадськими організаціями або просто фізичними особами, які споріднені от певним. Але якщо в нашій області його немає, то хмельничани, в принципі, можуть ініціювати створення перед своїми роботодавцями. Не можуть. А хто ж там гарантує от саме ці вклади, які є в таких фондах? Ну, розумієте, там є така система, держава гарантує забезпечення, збереження цих вкладів шляхом здійснення контролю, моніторингу за там, з фінансовим станом, здійснюється щорічний аудит незалежний, контроль за діяльністю таких фінансових установ здійснює Національна комісія, що здійснює регулювання ринків фінансових послуг, Держфінпослуг скорочено. Ось, тобто, ну, певний рівень такий. А володійте інформацією, які вимоги мають бути для того, щоб відкрити саме такий фонд? Ну, знову ж таки, це залежить від вида цього недержавного пенсійного фонду. Якщо відкритий недержавний пенсійний фонд, як я вже говорила, це може бути будь-яка юридична особа його засновником або декілька юридичних особ.
осіб, за винятком, як я казала, бюджетних установ. Ось вимоги звичайні, як до звичайних юридичних осіб, ну за деяким виключенням. Зокрема, перед реєстрацією цієї організації як юридичної особи, статут такої організації обов'язково погоджується в Держфінпослуг. Законом про недержавне пенсійне забезпечення встановлені обов'язкові вимоги до статуту, які положення він повинен містити. Далі проходить, скажімо так, реєстрація чи включення цієї установи до Державного реєстру фінансових установ. Їй видається свідоцтво. Так само Держфінпослуг затверджує ці пенсійні схеми таких недержавних пенсійних фондів. Ось тобто вони отримують ліцензію. Тобто це не юридична особа, а фінансова? Це юридична особа і фінансова установа. Тобто вони реєструються, у них така подвійна реєстрація. Спочатку вони реєструються як юридична особа, звичайна. Це може бути там товариство з обмеженою відповідальністю, переглядали їх переважна більшість. І гарантує, в принципі, тільки держава ці вклади. Гарантує держава. І самі засновники, це звичайно. Да, в них створюються резервні фонди і так далі. Але знову ж таки, ну, не те, що можна гарантувати у нас. Пані Світлано, а ви б довірили свою пенсію такому пенсійному фонду? Що думаю, над цим я ще не визначилася. От коли запровадять вже другий рівень пенсійного забезпечення на державну накопичувальну систему, то, мабуть, вже будемо думати. Дякую, пані Світлано. Нагадую телеглядачам, ми працюємо у прямому ефірі. У вас є що сказати, телефонуйте нам, телефони бачите на ваших екранах. Отож, а я звертаюся до пана Сергія, як ви взагалі ставитесь до цієї ситуації? Що можете сказати про свій досвід, про те, які є інструменти і альтернативи в подолян і в українців для того, щоб свою пенсію прожити безбідно? Ну, дякую за запитання. Добрий день, шановні телеглядачі. Я приєднуюсь до думки Ярослава, Світлани. Це в нас в Україні все є, але ну, це одні з видів забезпечення свого майбутнього, але все-таки сьогодні будь-яка людина, будь-хто з нас, будь-то на похилого віку або молоді люди, мають в першу чергу взяти відповідальність за своє життя і майбутнє на себе. Це буде страхові компанії, це будуть державні пенсійні фонди, або це будуть банки, це вирішувати їм. Можливо, хтось з молодих людей за час робочого періоду, 30-40 років, пропрацює і, можливо, років 50-60 купить собі нерухомість. І за її допомогою так само буде, в принципі, мати свою особисту пенсію. Але я погоджуюсь, мабуть, більше з пані Ярославою, тому що діяльність страхових компаній сьогодні більш врегульовано. Врегульовано є чіткі гарантії їх виплат, їх роботи. Ну, як клієнтам, всім нашим клієнтам, в принципі, набагато вигідніше мати поліс страхування життя, аніж бути клієнтом недержавних пенсійних фондів або банків. Хоча і те, і друге, і третє потрібно робити, ну, це навіть не обговорюється. Тобто кожен з нас має сьогодні щось робити для майбутнього. На пенсійний фонд немає чого покладатися, ми сьогодні вже побачили це з нашої передачі, тому, в принципі, кожен з нас має взяти на себе відповідальність за майбутнє. Як це ми будемо робити? Варіантів багато. Одні з них – страхові компанії. Особисто я є 9-й рік, 10-й рік клієнтом страхової компанії, 9-й рік займаюся бізнесом страховим, знайомий з банками, з пенсійними фондами, як вони працюють, за якими принципами. І, в принципі, можу сказати, підтвердити свої слова, кожен з нас має обирати. Але все ж таки, якщо брати ваш досвід і ваші знання, не державний пенсійний фонд, що це за структура і які переваги є в нього перед страхуванням чи у страхуванні перед, ну, щоб ви порадили, ті люди, які приходять до вас, так, чому вони обирають страхування, а не державний пенсійний фонд, окрім того, що, ну, їх невелика кількість. А по-друге, страхування, воно також в людей має бути вже якийсь певний фінансовий, так. Фінансова змога для того. А що можна порадити людям, яких, ну, щомісячний достаток не такий великий, і вони там не можуть відкласти 10% від своєї зарплати, а вже не говорячи про те, що там купляти програму страхування життя. Ну, ось про це я можу говорити дуже довго, тому що коротко. Тому що я сам, в принципі, займаюся страхуванням життя, але спілкуючись з людьми, коли ти спілкуєшся з людьми, передусім намагаємося їм пояснити, що кожна людина, незалежно скільки вона заробляє, 1000 гривень в місяць, 2000 гривень в місяць, 10 тисяч гривень в місяць, кожен з нас має змогу 10% від свого заробітку відкласти. Не відкласти, не відкладаючи, можна лише з нуля. Якщо ти не працюєш, не отримуєш кошти, ти не можеш відкладати. Страхові компанії сьогодні дивляться на клієнтів не як на тих, на кого можна наживитися.
вони йдуть їм на зустріч. Тому поліс страхування життя є на будь-яку суму, починаючи від 2000 гривень на рік. В середньому сьогодні в нашому місті, наше місто досить розвинуто в цьому плані, входить в п'ятірку найкращих міст в цьому плані страхування життя, накопичення, банківське страхування. В середньому сьогодні поліс страхування життя беруть 5-6 тисяч гривень. Добре, а люди, які мають страховий поліс, тобто вони можуть вже бути спокійні за те, що рано чи пізно вони ці гроші отримають і зможуть собі все ж таки пенсійний вік прикрасити фінансово. Але люди, які зараз мають пенсійне забезпечення, саме те, яке пропонуєте ви, вони все одно мусять сплачувати у державу, так? Вони все одно мусять мати стаж. Так. От скажіть, вам відомо, чи з тим законопроектом, який був прийнятий, це питання вирішується і чи потрібно взагалі його вирішувати? Ну, на жаль, на сьогодні є пенсіонери, які без нашої сьогоднішньої допомоги, без наших відрахувань в пенсійний фонд не зможуть вижити. Тому що та пенсія, яка сьогодні є в наших пенсіонерів, вона виплачується з наших коштів. З нашої зарплати, доходу від бізнесу. Тому сказати, що ми не маємо платити гроші в бюджет, ну це неправильно. У нас є податки, у нас є таке зобов'язання. Я не кажу вам, але людина, якщо вона вже сплачує внесок, чи може вона не платити в пенсійний фонд? Ну, на жаль, сьогодні такого немає. Вони мають сплачувати в пенсійний фонд і... Це обов'язково. Ми не можемо сказати. Це різні речі абсолютно. Так. Вона не може сплачувати добровільні внески у недержавні пенсійні фонди або не складати договір страхування, але пенсійний фонд, обов'язкові внески страхові, як ми, просто... Оце страхові внески трошки незрозуміло людей, да, їх путає оце іменно цей вислів, що думають, що страхові внески чомусь іменно в пенсійному фонді теж так називають. Хоча страхові внески 2004 року, коли прийняли саме обов'язкове державне пенсійне страхування, не забезпечення, а страхування. Почалися вже не пенсійні внески, а пенсійні страхові внески. Ну сьогодні ми як громадяни України, так, ми відраховуємо гроші в пенсійний фонд, і ми це робити зобов'язані згідно нашого законодавства. Але це не звільняє нас від нашої відповідальності перед собою, що створюєте окремо. Тому що надіятися на те, що ми сьогодні відраховуємо гроші і потім їх колись отримаємо від держави, це неправильно. Ми відраховуємо гроші сьогодні в пенсійний фонд, в бюджет України, і з цих грошей плачуться гроші пенсії сьогоднішнім пенсіонерам. А те, що буде в нас, буде плачуватися з грошей наших дітей, яких сьогодні не так багато. Сьогодні пенсіонерів багато, працюючих людей мало. Ось чому проблема, найбільша проблема. Тому надіятися на те, що колись держава, можливо, буде щось краще, вже не потрібно. Ну, в цьому плані краще не буде. Ну, потрібно тут брати... збігається із пенсійною реформою, тобто ми маємо напрацювати стаж страховий, так, який буде. Тобто чим більше людина працює, чим більше заробляє, тим кращу пенсію вона в результаті отримує. Та сама система, яка діє і в страхових компаніях, і я так думаю, що в недержавних пенсійних фондах також. Так само. Тобто ціль і в держави, і в приватних установах однакова. Але скажіть, як страхові компанії гарантують все ж таки виплату і що ця виплата буде достойна? Ну, страхові компанії працюють згідно законів України. Основним законом, по якому вони працюють, це закон України про страхування. Гарантії виплат, їх достатньо багато, тому що навіть при реєстрації будь-якої страхової компанії страхування життя має бути статутний капітал не менше, ніж 1,5 мільйона євро на момент створення страхової компанії. Плюс до того, найбільшою гарантією для клієнта, так само, як для мене сьогодні була б найбільшою гарантією, те, що страхові компанії повинні мати, зобов'язані мати страхові резерви. І тут дуже цікавий факт в страхових компаніях. Резерви страхової компанії перед клієнтами мають бути завжди більші на будь-яку дату роботи, ніж вона зобов'язана виплачувати своїм клієнтам. По закону України про страхування на 5% більше в страхової компанії має бути резервів страхових перед своїми клієнтами. Тобто питання виплати чи не виплати тут взагалі не йдеться. Страхові компанії, страхування життя, ми говоримо про страхування життя, тому що є ризикове страхування, є страхування життя. Говоримо про страхування життя, накопичувальне. Вони зобов'язання завжди виконували. І плюс клієнта в тому, що це більш надійно, чим інші сфери. І другий плюс, сказав Ярослава, в будь-якому випадку, не дай Бог, людина станеться смерть, якась трагічна загибель або інвалідність, страхові компанії для того і створені, щоб нести страхові виплати для клієнтів, для них самих в разі інвалідності або для їх сімей, внаслідок, якщо людина пішла з життя, по здоров'ю або трагічно. В цьому найбільший плюс страхових компаній перед банками, державними пенсійними фондами і нашим пенсійним фондом.
Тому що якщо ти накопичиш, накопичиш собі. Гроші залишаться або тобі, або твоїм родичам. Дякую, пан Сергій. І ще би хотіла, ну, все-таки, щоб всі зрозуміли, що це зовсім-зовсім різні речі. От пенсія солідарна, це отримують від держави. Якщо буде другий рівень вже, так, це теж люди самі все рівно, в них будуть вираховувати з заробітної платні. А добровільні пенсійні фонди, це теж люди будуть сплачувати. Звісно, є, ну, якби ми говорили про те, що є корпоративні можуть бути фонди, що підприємства можуть платити за людей і створювати. Так само і страхові компанії, в смислі страхування, теж роботодавець може внески сплачувати за людей на пенсію і потім отримувати. Але ще що хочу сказати. Всі, напевне, думають, що страхування життя, воно досить дорого треба платити. Ну, звичайно, що це в різних страхових компаніях. Ці внески можуть бути і помісячні. Тобто, поквартальні, раз в рік і так далі. І річні в тому числі. Але, звичайно, що сума на виході буде залежати від того, скільки людина буде платити. Звичайно, скільки років і так далі. Але це не всі повинні думати про те, що завтра все одно буде. Ні. Тому убезпечити своє майбутнє потрібно. Хочете доповнити? Єдине, хотіла зауважити, але все ж таки все дуже гарно. Але на сьогоднішній день у нас великий рівень недовіри людей до фінансових установ, навіть до державних, не то, що вже тут не я точно можу до приватних. Розповісти на рахунок цього, тому що я кожного дня зустрічаюся з клієнтами і не по одній зустрічі буває в день. І я вас повністю підтримую, багато людей не довіряють. Але не довіряють по одній причині. Про це просто мало відомо. Наша держава в телебаченні, радіо, інтернеті, на жаль, на сьогодні не рекламується. Якщо брати Європу, Америку, ну, розумієте, країни світу, то там це нормально. Для них це надійно завжди, тому що вони давно з цим працюють, і це виховується в дітей з самого дитинства. А в нас, на жаль, сьогодні такого немає. Але це залежить лише від нас, від нашої роботи, від нашого сприйняття, тому що зараз інформації дуже багато, і кожен з нас при нагоді, при бажанні може зайти в інтернет і знайти все, що йому цікаво на рахунок страхових компаній, банків, недержавних пенсійних фондів. Тобто кожен з нас може знайти те, що йому треба. А як ви вважаєте, можливо, взагалі не потрібно мати якусь пенсійну систему? Можливо, потрібно її в Україні віддати просто на розсуд самих людей? Можливо. І деякі країни світу вже на це перейшли. Наприклад, в Канаді взагалі пенсії немає. Канада країна розвинута, і там пенсії немає взагалі, лише у держслужбовців. І багато країн з Європи і світу зараз дивляться в цьому напрямку. І, можливо, Україна так само до цього дійде. Але, на жаль, сьогодні є пенсіонери, які ми маємо забезпечувати, і не можемо їм сказати, що у вас пенсії не буде, тому що вони не винні в цьому. Ми впали в таку пастку, як в Радянському Союзі, коли нам казали, все буде добре, ви головне працюйте і платіть пенсійний фонд. Добре, дякую. Ваша думка? Ну, я згідна з паном Сергієм, що дійсно, можливо, до цього ми і прийдемо. Кожен повинен думати про своє майбутнє, про майбутнє своєї родини і сім'ї. Ну, я би хотіла додати, все ж таки, якщо ми подивимося на країни Західної Європи, да, там більше розвинена ця друга система, третій рівень, не державне пенсійне забезпечення, але все ж таки є ще і солідарна, солідарне пенсійне забезпечення. В країнах Західної, Східної Європи, якщо ми подивимося, це так само і Польща, там не прижилась ця накопичувальна система. Так само в Латвії, Літва, Естонія. Я маю на увазі не державні, не страхові компанії, а другий, оце як в нас ще не запроваджена другий рівень пенсійного забезпечення, тому там так само діють ще солідарне пенсійне забезпечення. Сьогодні, щось на зразок нашого пенсійного фонду. Сьогодні в світі є дві такі системи: солідарна пенсія, добровільна, накопичувальна. Да, і вони дві діють. Так, дві діють. Ну, у нас три рівнево, тобто добровільне, недержавне і обов'язкове недержавне, так? І так. Поряд з солідарним. Так, у нас три, але діє все одно. Другу ніяк не можемо запровадити. Лише одна тільки діє, по-моєму, друга ще не діє. Ну, другий рівень не діє. Накопичувальний фонд не створений, не передбачений. Його запровадження потребує прийняття деяких нормативно-правових актів, законів. Ось, а третя діє з 2004 року, як я вже говорила, це і ваші страхові компанії, і недержавні. Страхові компанії діють вже більше 200 років взагалі. Я маю на увазі, стали учасником пенсійного. В Україні 2002 року, вони, ну, іноземні компанії, вони вже в нас діють з 2002 року.
Тобто вже 15 років діють, і навіть на цьому прикладі можна подивитися, як вони виконували свої зобов'язання, як вони працювали перед з клієнтами, з лояльністю клієнтів. Тобто це все є при нагоді. І приклади є. І прикордонниками цих страхових компаній виступають іноземні юридичні особи? Не завжди. Справа в тому, знаєте, що ми говоримо про стільки страхові компанії, ніби рекламуємо їх, а насправді є ще банки. Кожен день має банки це робити. Тобто, взагалі не проблема. Або як ми спілкувалися перед ефіром, можливо, матрас, наш звичний матрас, скляна банка 3-літрова. Якщо б ми це робили в якийсь матрас, все одно б які гроші там через 20-30 років нас були. Зрозуміло, було б менше, але все одно це якісь накопичення. Тому де це робити людині, вона сама вирішує. Це і банки, в будь-якому випадку має бути якийсь депозит. Можливо, якась нерухомість, можливо, поліс страхової компанії. Можливо, вдома під подушкою, як ми звикли. Це має бути. Але треба дивитися на різні види. Ну, зрозуміло, але з нашим, як кажуть, банкопадом, який нещодавно ми всі спостерігали, люди, знову ж таки, не довіряють, побоюються. Але надійні банки, тому тут так само, розумієте, треба дивитися. Добре, ми прийшли до того, що в нас є багато варіантів, але до того є недовіра. От в нас зараз дивляться телеглядачі, ми маємо відповісти на питання, що ж робити для того, щоб пенсія була безбідною. То давайте все ж таки розповімо, куди йти за інформацією, як визначити, чи варто своїх там 200 гривень нести в цей банк, а не в цей. Чому ця страхова, а не ця? Чи варто бути ініціатором того, щоб був той самий недержавний пенсійний фонд створений? Да? От, прошу, ваші думки з цього приводу. Ну, гарантії ніхто не може дати от, тільки так і не так. Людина все рівно повинна шукати. Зараз є доступно багато інформації в інтернеті. От і все. Можливо, довіряти. Є довірені особи, знайомі і так далі. Ну, таким чином. А як по-другому? Тільки так. Ну, я можу сказати свого прикладу, тому що я почав почути кошти в страховій компанії, в банки приблизно з нового віку. Приблизно в 20-22 роки я про це вже почав думати і деякі резерви створювати. Я про це дізнався з інтернету, з телебачення про банки. Вирішив спробувати. І як виявилось, це нормально, діють, віддають гроші навіть з відсотками. Мені це сподобалось, я почав продовжувати. Потім мій знайомий хороший розповів про страхові компанії. Це питання більше вивчав, і тому сьогодні я знаю більше інформації. І залежить це, ви правильно сказали, від людини. Сьогодні, не так як було 10 років навіть назад, кожен з нас може знайти інформацію без питань, без проблем в будь-якому джерелі. Ну, перш за все, це інтернет. Інший випадок – це, можливо, страхові агенти, які працюють в страхових компаніях. Третій випадок – це страхові брокери. Четвертий випадок – можна просто зайти в банк, який вам подобається, якого кольору – червоного, зеленого, синього, і про це поцікавитись. Потрібно просто цікавитись. Ми ж вам в тому віці, треба цікавитись. Це ми зараз говоримо в більшості про молодих людей. Але в нас ще є така категорія, там, до прикладу, 45+, люди, які будуть претендувати на пенсію, так, але ще до 60 років треба немалий шматок пропрацювати. Так от, щоб вони в цей час встигли ще там дозаробити до своєї пенсії, так? Ці люди не часто там, де є населення, яке в нас проживає у селах, там, де є проблеми з інтернетом, ще щось. Що їм сьогодні ми порекомендуємо? Можливо, є виїзні якісь, не знаю, ті самі там банківські установи або якісь експерти можуть там виїхати і розповісти там, чи ще щось. Ну, це просто категорія людей, яким також потрібно, які насправді не так багато інформації мають. Так, так. Ну, я згоден з цим, тому що не всі можуть зайти в інтернет або поцікавитись, де інформацію. Але все ж таки в нашій країні, в нашому місті є страхові брокери, консультанти з страхування життя, з фінансового забезпечення, які можуть їм допомогти. Головне, хоча б прислухатись до них і послухати те, що нам розповідають, причини, чому пенсія є, чому її немає, що робити в цьому плані. І правильно Світлана сказала, головна проблема наших людей сьогодні – вони просто не довіряють. Але мало того, що не довіряють, вони ще відмовляються чути, слухати. Почути, послухати і, можливо, на майбутнє, можливо, щось змінити. Але життя вже продовжується. Не довіряти так просто – це слова. А жити треба сьогодні і завтра ж ніхто ж не хоче помирати і все.
треба дослухатися. Ну, я так думаю, що сьогодні любі страхові агенти чи брокери, вони можуть достукатися до людини. Сьогодні, ну, входячого потоку немає, люди не приходять в страхові компанії, фінансові установи, а в більшості працівники страхових компаній, фінансові установи приходять йдуть до людей, установ, звичайно. Так? Дякую, пане Ярославе, у нас є на зв'язку телефонний глядач, давайте почуємо його питання. Доброго дня, слухаємо вас. Я хочу сказати, що коли вже переглядати буду все, що в 94-му році, чи 95-му, на 94-му, що поставили їх клієнт, і нам багато для маленькі пенсії. Яка коли з вами не роботи, то я працювала, ми вже раді працювали. І я зустріла дитину, що вона пішла на пенсію, і я був тихо. У мене була пенсія 1000, а в мене було 2,5. І в мене зарплата була сюди трохи більше, на цей, бо в мене розряду вищий. А просто до цієї пори, ну то так, трохи не доплавив, а то я вже 1500 маю. Тож на 2,5. І 35, а ще один. Я дуже попрошу, повторіть чітко питання, бо ми трошки зі зв'язком проблеми в нас. Ну, стосується розміру пенсії, я думаю, це особливо. Розмір пенсії, так? Да, осучаснення пенсії, перерахунок, я думаю, це було би питання до пенсійного фонду. Так, да, ми сьогодні мали саме про це говорити, про осучаснення пенсії, але все ж таки, от зараз люди нас слухають і дуже багато задаються все ж таки тим питанням. Я там стільки років пропрацював, пропрацювала, так? І зараз там ця мізерна пенсія. Хоча, в принципі, і раніше можна було вже накопичувати, так, і складати. Тобто ми сьогодні в принципі, ну, більше націлені на ту аудиторію, яка в кого ще є шанс, так, піднакопичити пенсію. Ось, а я хочу продовжити нашу розмову і хочу звернутися до вас, пані Світлана, яка ваша думка з приводу останніх наших тезисів про те, що є категорія людей, які насправді мало отримують інформацію, і ми вже назвали сьогодні декілька інструментів, які ми можемо забезпечити собі, в принципі, краще майбутнє, але через недовіру і брак інформації в деяких випадках люди цього не роблять. Яка ваша думка з цього приводу? Ну, я, по-перше, хочу сказати, що головною рекламою є, це гарні приклади, так? Коли люди між собою діляться, що от я вже маю, там в мене забезпечена вже старість і так далі, дивися, я там сусіди, друзі, рідні. Це було б, ну, скажімо так, найбільш ефективніше, ніж будь-яка реклама по телебаченню. А стосовно таких виїзних, я не знаю, мобільних груп страхових компаній, боюсь, що буде ризик, що наші люди будуть страждати від якихось фейкових таких компаній, підписувати. Державна якась така послуга, щоб документи. Людина могла позвонити і сказати, до прикладу, доброго дня, мені 35 років, я хочу знати, що мені потрібно зробити для того, щоб в мене була нормальна пенсія. Ну, державно, ви можете звернутися, я не знаю, в той самий пенсійний фонд і отримати консультацію. Да, ну, кожен орган державної влади в межах своєї компетенції повинен працювати, надавати первинну правову допомогу, тобто консультації. На вашу думку, які законодавчі зміни все ж таки мають відбутися для того, щоб пенсійна система в Україні була там досконалішою, і ми всі з вами, ті, хто сьогодні в ефірі, і ті, хто нас дивляться, були впевнені у своєму майбутньому? Я, звісно, не фахівець в пенсійному законодавстві, але от на мою думку, звісно, не можна повністю відмовлятися від солідарної системи пенсійного забезпечення, яка на сьогодні є, тому що у нас є і багато людей, працівників, які вже на пенсії, вже не можуть змінити кардинально своє фінансове становище і забезпечення. Ось, ну і поступово, мабуть, ми вже давно не можемо дійти до впровадження тієї другого рівня пенсійного забезпечення. Тобто зараз є тільки добровільне, це не державне, а спробувати все ж таки на цій же платформі, на підставі того, що вже пропрацювали майже 15 років ці недержавні пенсійні фонди, страхові компанії у цій сфері, можна було б спробувати вже запровадити це накопичувальну систему. Вже як не добровільне, тобто не право вибору брати участь громадянина в цьому чи не брати, а як обов'язкова участь в накопичувальній системі.
Але все ж таки, ну, більше б це з фахівцями поговорити, проаналізувати, наскільки ефективна така система в інших країнах. Дякую, пані Світлано. До пана Сергія і пані Ярослави коротко, буквально по хвилині маємо. Скажіть, чи потрібно, щоб була якась синхронізація між пенсійною системою, тими самими не державними пенсійними фондами, страховими компаніями, щоб, ну, як це була одна мета, так? Адже ми рекламуємо сьогодні там пенсійну реформу, завтра страхову компанію. Чи має бути якась синхронізація? Одна схема, за якою ви працювали всі? Ваша думка? Ну, звичайно, має бути. Вона має бути, але цього, на жаль, чомусь не роблять. Що бракує? Бракує? Законодавчих змін? Бракує людини, яка б взяла на себе відповідальність і це синхронізувала. Одна людина або група людей, яка б це зробила. Ну, на жаль, за 25 років нашої незалежності такої людини поки що не знайшлось. Дякую. Ну, і я би ще сказала, щоб люди хотіли чути те, що їм говорять. І завжди винаходили в цьому раціональні якісь зерна. От і це. Дякую, пані Ярославе. Дякую усім телеглядачам, які сьогодні були з нами, ставили питання. Дякуємо спікерам, які сьогодні були в нашій студії. І можна зробити поки що такий невеликий висновок, який пам'ятати кожен день, що наше майбутнє в наших руках. Якщо ми сьогодні будемо піклуватись про своє майбутнє, то воно обов'язково буде добрим і сонячним для нас. На сьогодні все. З вами була Юна Мітрашко, проєкт «Тема». До наступних зустрічей.